7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Пожежу на артскладах в Балаклії, що сталося напередодні, локалізували. Фахівці заявили, причиною вибухів стало займання сухостою. Не виключають навмисного підпалу, повідомили в Генштабі ЗСУ. Схожа пожежа на арсеналі сталася торік, у березні. Через вибухи боєприпасів тоді загинула одна людина, четверо дістали травми. Десятки будинків були пошкоджені. Що відбувалося там учора, розкаже Даніїл Снісар. Суха трава загорілася на колишній технічній території 65-го арсеналу у Балаклії. Це сталося по першій годині дня. Вогонь впритул наблизився до боєприпасів, які залишилися після минулорічної пожежі. Снаряди почали вибухати. Сталося загоряння сухої трави, яке призвело до детонації тих боєприпасів, які лишилися від минулорічної пожежі. Тобто це місце, де не зберігалися боєприпаси, це місце, яке готувалося під остаточне зачищення. Це боєприпаси, які знаходилися в землі, які внаслідок розльоту, вони знаходяться в таких тяжкодоступних місцях. Тому сказати певну кількість – це дуже важко. Вибухи не на жарт злякали місцевих жителів. Вони почали поспіхом збиратися на вулицях і чекати можливої евакуації. Ми з Харкова, друзі, позвонили, ми прилетіли. Може забрати когось. Взриви слышно, база знаходиться ось одразу за магазином, за цим. Взриви слышно, ракети, слава Богу, не літають, це вже краще. Місцеве населення предупреждено, що ніяких угроз йому немає. Поэтому то, что нужно было эвакуировать с городка военного, эвакуировали. Около 3000 населення, все в порядку. На боротьбу із вогнем відразу кинули пожежні танки. Усіх саперів, які готували територію для подальшого очищення, з військової частини довелося евакуювати. Залишили свої домівки і мешканці найближчі до арсеналу вулиці. Самостійно провели евакуацію вчителі школи неподалік. Діти були евакуйовані зі школи вовремя. Ми одразу вивели їх сюди на ясінь, а потім розібрали їх батьків. Ні один дитина не пострадав. Я як директор школи, мені всі вже відчитались вчителя, що всі діти при батьках. Пожежа на арсеналі охопила 35 гектарів. Там працювали 37 одиниць спецтехніки. Військові також залучили до гасіння авіацію і 150 рятувальників особового складу ДСНС. Увечері їм вдалося локалізувати основні осередки пожежі. Було чути лише поодинокі вибухи. За даними Нацполіції Харківської області, ніхто не постраждав, жодних збитків інфраструктурі міста не завдано. Експерти встановлюють основні причини займання сухостою. Даніїл Снісар, Світлана Шекера, новини, телеканал Інтер. Горіло напередодні і на найбільшому в Україні заводі шин та автомобільних покришок у Білій церкві на Київщині. Чотири людини постраждали, у двох із них тяжкі опіки. За попередніми даними, там вибухнула ємність із займистою речовиною. Пожежа охопила склади з гумовими виробами. На гасіння полум'я знадобилося кілька годин. Медики попереджають про загрозу хімічного отруєння працівників та рятувальників, адже на підприємстві активно використовували фосфор. Лікарі вже отримали кілька скарг на запаморочення та нудоту. Доба на сході країни минула без втрат, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Бойовики обстрілюють позиції військових здебільшого з мінометів. Одна з найгарячіших точок – Широкине на Приазов'ї. Ворог б'є з сусідньої Саханки. Репортаж Ігоря Левенка з півдня Донеччини. Широкине. До війни тут був популярний курорт. Нині жодної вцілілої людської оселі. Тут немає мирних мешканців. Понад 3 роки за цей населений пункт точаться запеклі бої. Оборону на цій ділянці фронту тримають українські морпіхи. Хлопці кажуть, окупанти вдень трохи принишкли. А от вночі, під ранок, ворог турбував. Працював міномет їхній з тої сторони Саханки. 82-й прилетіло около 10-12 штук мін. Б'ють вони не дуже точно, там, я так думаю, залишилися одні фанатики. Бійці розповідають, зазвичай бойовики рясно поливають вогнем українські позиції. Б'ють із мінометів, гранатометів, зеніток, ба навіть танків. Стріляють з сусідньої окупованої Саханки. Зафіксувати нахабне порушення мінських угод морпіхи просять спостерігачів ОБСЄ. Обично вони приїжджають, коли все закінчується. Обстріляли вони, вони тоді і приїжджають. Кажуть, що все нормально у нас. Вони, виходить, цього не бачать. На ворожий вогонь наші морпіхи відповідають у межах дозволеного і щодня окопуються. Що глибше, то краще. Хлопці жартують, ніщо так не рятує життя, як лопата. Обично 82-й мінами посипають, дуже 120-м. Ось недавно було, що і градами посипали.
Та морпіхи не нарікають, кажуть, на війні, як на війні. А от у супротивника становище набагато гірше. Їм тут не переливки. Зараз вони просто стоять, тому що їм нема куди йти. Вперед пойдуть, їх тут чекаємо ми. Назад пойдуть, їх там теж ніхто не чекає. Тобто, а як реагувати, ну, типу, показувати, що тут війна, ну, теж треба, розумієте? А просто сидіти там мовчати, їм теж ніхто не дасть просто так, тому що їм гроші теж платять. Це наша земля, і боїться, не боїться, а голову він тут зложить. Все. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». Петро Порошенко зустрінеться з Ангелою Меркель та Еммануелем Макроном 10 травня в німецькому місті Аахен. Зустріч запланована не у нормандському форматі, оскільки Володимира Путіна не запросили. Очікують, що Порошенко, Меркель та Макрон обговорять порушення Росією норм міжнародного права. Міжнародний канал постачання наркотиків в Україну ліквідувала СБУ. Реагенти для виготовлення психотропів ввозили з Польщі щомісяця майже 200 тисяч пігулок на 6 мільйонів гривень. Правоохоронці затримали 7 фігурантів справи у 5 областях України. Під час обшуку вилучили метамфетамін та обладнання. Масштабною перестрілкою закінчилася спроба затримати злочинне угруповання в Ріо-де-Жанейро. Поліція розпочала операцію в передмісті, перекрила дві основні траси, що ведуть до Ріо та міжнародного аеропорту. За кілька годин на дорогах виникли багатокілометрові затори. Автомобілісти чули лише віддалені постріли і нарікали, що правоохоронці та дорожні служби не надали жодної інформації про об'їзні шляхи. Наразі у поліції мовчать і про хід спецоперації. Відомо лише, що один поліцейський загинув. Жертвами потужного буревію в Індії стали вже 125 людей. Піщана буря вдарила по західній і північній частинах країни ще два дні тому і не вщухає досі. Рятувальники та комунальні служби намагаються відновити електропостачання і розчистити шляхи від повалених дерев. Влада закликає людей за можливості залишатися вдома. У найближчі дні зберігається ризик формування нових піщаних бур. Потрапити в дивовижний віртуальний світ пропонує цифровий музей у Токіо. Водоспади, рисові поля, космічний простір. Побачити усе це відвідувачі можуть завдяки спеціальним проекціям і звуку. Автор ідеї Тоішуко Іноко не натішиться своїм винаходом. Його програма ніби керує фантазіями та ілюзіями. Мета такого проєкту – довести людям, що світ не має кордонів. Полегшити життя незрячим за допомогою сучасних технологій вирішив київський школяр. Павло Роналдо працює над винаходом уже 3 роки та постійно розширює його можливості. Що вміє робот та як саме він буде допомагати, розкаже Магда Кривов'яз. Однажды шел домой и заметил, как незрячий идет с тростью. Я ему захотел помочь. Дорогою додому тоді ще 14-річний Павло придумав, як це зробити. Однак перед початком роботи над винаходом він, як справжній науковець, вивчив сумну статистику. Кожні 5 хвилин в світі сліпне один зростий чоловік, і кожен час сліпне в світі один ребенок. В нашому світі 40 мільйонів людей незрячі, через 10 років їх буде аж 75 мільйонів людей. Відтоді вже 3 роки хлопець працює над роботом, який замінить собаку-поводиря. Самая большая проблема собака-поводыря – то, что он ходит по одному и тому же маршруту. Что, например, дом, магазин, магазин, дом. Благодаря голосового управления человек, ну, владелец этого робота, может сказать, я хочу пойти туда и туда, и, конечно же, он его поведет. В цьому маленькому роботі є GPS і спеціальні індикатори, які не дозволять пристрою впасти, наприклад, у відкритий люк. Він навіть телефон може заряджати. А ще Павло зробив все, аби такий поводир точно впорався з міським ландшафтом. У нього є великий високий кліренс, якщо що, поможе переодолеть любую преграду. Гусениці, які допомагають при передвиженні по ступенькам і бордюрі. І бокові підйомники, які допомагають при движенні по ступенькам. Рік тому хлопець з його винаходом виграв бронзу на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів. Це поки що прототип. І коли юнак зробить остаточну версію, казати не береться, однак впевнений. Його винахід значно полегшить життя незрячих людей. Магда Кривов'яз, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Ну і наразі це все. Свіжа порція новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.